У першій інстанції винесено вирок за обвинуваченням Єлєвських і призначено йому покарання у виді 5 років позбавлення волі. Зараз воно оскаржується рішенням апеляційного суду. Наша позиція прокуратури, що підтримуємо рішення суду щодо реального позбавлення волі, але вважаємо, що 6 років позбавлення волі було б більш раціональним та доцільним. Тому розглядаємо зараз з цього приводу і нашу апеляційну скаргу, і апеляційну скаргу Єлєвських, які не погоджуються з обвинувачення. Ту інформацію, яку ви надали щодо нагород, які йому надають, звичайно, воно буде використовуватися і прокуратурою, і буде надана відповідна оцінка в суді, як характеризуюча особу обставин. Щодо позбавлення громадянства України та видворення з території України, поки не буде розглянуто по суті, не буде прийнято рішення апеляційним судом і не буде чинності рішення суду, воно не є на часі, і воно не може бути виконано. Щодо його можливого обміну, ну, звичайно, з врахуванням того, що наші військовослужбовці, які перебувають у полоні, напевно, раціонально в подальшому вирішувати питання щодо обміну наших захисників. Дякую.